має бути стандарт орієнтовно до громадян України? Хабарі будуть брати незалежно від зарплати, тому що це не порівняти розмір зарплати з хабарями. Ну, а по-друге, я особисто вважаю, що їх треба зменшити хоча б до 250. 450 занадто багато. Ну, дуже багато з них туди йде далеко не за зарплатою, більшість переважно. Кожному депутату дай 2000 зарплати, моя дітка, щоб він поработав, что-то сделал. Ага, народ поднялся, да, этот человек сделал очень много, дайте ему больше теперь. И вот так постепенно бы, тогда бы они подумали, 17 тысяч как прожить или на 1000 как прожить. Але нехай вони спочатку проживуть так, як живуть звичайні люди. За якусь зарплату люди 5 тисяч гривень і думають, що це ого-го, яка висока зарплата. Але нехай проживуть наші депутати, які мають не знати скільки десятків тисяч гривень. І нехай проживуть за таку зарплату, які отримують звичайні смертні. 6 тисяч, мені здається, для все ж таки чиновника такого рівня це замало. Я думаю, що їх, можливо, треба більше давати, але їх треба краще контролювати, ніж зараз. Мені здається, дай їм там 40 тисяч, 50 тисяч, їм все одно буде не вистачати. Я думаю, що це залежить не від зарплатні, а взагалі, можливо, навіть якихось внутрішніх якостей людини. І, тобто, влада – це така сфера, можливо, якщо туди, ну, потрапляють якісь хороші люди, все одно під цією системою зламується. Тому питання не в грошах, я думаю, насамперед. Перше, звичайно, гроші відіграють, ну, важливу роль відіграють, але, ну, основне – це не в грошах питання. В них є можливість, наприклад, брати хабарі, тому вони там користуються. А люди відповідно пропонують. Я вважаю, що вартість оплати їхньої праці має бути, скажімо, адекватна прожитковому мінімуму, так? І нехай буде в два рази більше, не більше. Чому? Тому що людина, яка йде в депутат, вона має бути ідейна. Вона не має йти за грошима. От, вона має це робити, як в інших країнах залишають посаду, хороше місце, тепле, і людина просто знає, що вона йде служити людям.